Таки підвищили виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради, затвердив нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Відтепер франківці платитимуть 5 гривень за проїзд з 6 ранку до 8 вечора і 6 гривень з 8 вечора до 11. При цьому перевізники кажуть, цих коштів вистачить на утримання транспорту на ходу. Про якісне оновлення поки не йдеться. Нові тарифи на проїзд у громадському транспорті вступлять у дію вже з 1 квітня. Рішення виконавчого комітету зобов'язує перевізників неухильно дотримуватися умов договору та нормативно-правових актів міської ради. До слова, рішення винесли на розгляд виконавчого комітету після відповідного громадського обговорення, яке відбулося 28 лютого. Попередньо спеціалістами був проведений аудит, який і визначив економічне обґрунтування підвищення тарифів на проїзд. Вимоги залишилися ті, які є в договорі. В договорі є достатня кількість вимог щодо забезпечення кількості транспортних засобів, наявність GPS-трекерів, роботу в системі відповідно до графіків і паспортів руху. Це все залишається. Я можу сказати, що на сьогоднішній день вже складно 42 акти. Акт 850 гривень. Акти за порушення необхідних вимог до договору, недотримання відповідних графіків. Тому контроль буде, напевно, ще жорсткішим, тому що поставивши, десь пішовши на зустріч підняття тарифу, ми повинні вимагати кращої якості надання послуг, особливо після 20-ї години. Щодо вартості проїзду в маршрутках з 20-ї до 23-ї години, то здорожчання в цей час є свідомим кроком, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Мовляв, це має стимулювати перевізників працювати на маршрутах до 23-ї години. При цьому в мерії пропонують створити спеціальні бригади, які контролюватимуть наявність автобуса на маршруті у відповідний час та якість перевезень. Щодо пільговиків, то тут змін не відбулося. Пільгові категорії громадян матимуть право на необмежений безкоштовний проїзд з 10 до 16 години. До 10 і після 16 перевізники зобов'язані забезпечити 3 пільгові місця у кожній маршрутці. Зберігається право безкоштовного проїзду і для учнів шкіл. Вони безкоштовно їздитимуть з 7 ранку до 19 години вечора, за винятком вихідних, святкових днів і канікул. Учні шкіл, які навчаються після 19 години і по суботах, також зможуть скористатися безкоштовним проїздом. Прохання до перевізників до 10-ї, після 16-ї години. Ну, все-таки має бути людяність. Дуже багато є скарг, що до пенсіонерів, до пільгових категорій просто брутально виганяють. Кожен пенсіонер франківця і пільгові категорії отримують таку картку, вже отримують картку Івано-Франківця. 5-6 гривень вистачить для утримання техніки на плаву, каже очільник спілки перевізників Олег Стахів. Однак для оновлення транспортного складу таких цін замало. Розвитку, як ви чули з громадських слухань, в цих грошах майже немає. Тобто, якщо там і буде якесь оновлення, то це, можливо, в літній період, це буде косметичний ремонт автобусів ззовні і приведення до естетики всередині в салоні. Ситуація в країні є складна насправді, і дохідність людей є невеличкою. Тобто, якщо брати до основи не тільки маленькі зарплати, а ті високі ціни, які є на сьогоднішній день, то десь в цьому районі 5-6 гривень буде проїзд якраз більш-менш обґрунтований. Франківці ж до чергового підвищення тарифів поставилися без ентузіазму. Незадоволені насамперед якістю перевезень та хамовитістю водіїв. Хоча є й ті, які таке здорожчання розуміють. Якість перевезення дуже погана, маршрутки брудні, дороги погані. Ну, а молодь не має грошей, щоб стільки багато платити. Заробітна платня не збільшується в людей, а наразі тільки збільшується витрата. Якісь не подобається виховання водіїв, не подобається стан маршруток. Україна зараз економіка доволі нестабільна. Я вважаю, що якщо це потрібно, то, можливо, нам всім буде важкувато, оскільки самі розуміють, кожна людина старається для сім'ї щось принести. Але принаймні я вірю в те, що Україна наша стабілізується і нам почне доступне бути життя. Роман Стельмахола, Рудак, телерадіокомпанія «Раї».